Доброго дня, шановні пані та панове. Я, Олена Кондратюк, щиро вітаю всіх, хто знайшов час, можливість, натхнення зібратися сьогодні разом з нами на Українському жіночому конгресі онлайн. Пандемія коронавірусу створила нові реалії та породила небачено раніше виклики. Світ стрімко змінюється. Днями генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш назвав нерівність світовою проблемою номер один. Дискримінація, расизм, соціальне розшарування суспільства, нерівність доступу жінок до ухвалення рішень, освіта, стрімке падіння доходів, ще 100 мільйонів людей, які можуть опинитися за межею бідності, війна, порушення прав людей – все це є найбільшими викликами сьогодення. Фактично, генеральний секретар ООН закликав до безпрецедентного кроку – створення нового глобального договору проти нерівності. Звичайно, Україна не може залишатися осторонь цих процесів. Ми маємо бути свідомі, що нова країна і наша країна є дуже чутливою перед цими всіма викликами. Рік тому українці сподівалися, що з оновленням влади, з приходом нових облич, настане нова якість політики. Люди очікували, звичайно, зростання добробуту, нового рівня політичної культури, соціальної справедливості, поваги до прав людини, до гідності кожної особистості. Але ці сподівання, на мою думку, не справдилися. Більше 60% українців вважають, що сьогодні Україна рухається не в цьому напрямі. Ми очікували, що у нас нарешті зменшаться такі явища, як сексизм, насильство над жінками. Водночас зростає кількість випадків приниження жінок за гендерною рівністю, за гендерною ознакою. На 30% зросла кількість випадків домашнього насильства. Російська агресія, перші ознаки політичної кризи та місцеві вибори є тими викликами, які також визначатимуть, як саме Україна буде виходити з коронакризи і з економічної ями. Саме тому ми і пришвидшили організацію Українського жіночого конгресу. Фактично, він у нас є сьогодні проміжковим перед Великим конгресом. І, звичайно, ми його в нових реаліях проводимо в онлайн-режимі. Ми маємо відверто поговорити на всі і проговорити всі виклики, які чекають зараз країну, розібратися в них, знайти ефективні рішення проблем, з якими зіштовхуються наші жінки. Об'єктивно, саме українські жінки першими прийняли на себе удар коронавірусу. У сфері охорони здоров'я працює понад 82% жінок. Через пандемію постраждали освіта, культура, сфера соціальних послуг, де також більшість працівниць є жінки. І всіх турбує питання, звичайно ж, місцевих виборів. Там, де на місцях, враховуючи зараз реформу децентралізації, будуть ухвалюватися місцеві бюджети та найважливіші рішення, які безпосередньо впливатимуть на життя кожного громадянина та їхніх родин. Не може бути так, що в Україні, де населення складають понад 1% жінок, немає жодної жінки голови обласного центру. Жінки голів міст районного значення є лише 10%. В місцевих радах обласних центрів жінок менше 20%. А зараз тим більше з укрупненням районів, розумінням, як буде виглядати паритетне представлення жінок і чоловіків, теж викликає велике питання. Ми з великими зусиллями вибороли гендерну квоту у 40% представників однієї статі у виборчих списках. Ми очікуємо, прагнемо залучити і надихнути якомога більше жінок взяти участь у цих виборах. Але ми також бачимо багато перешкод на цьому шляху. Це, звичайно, нерівні фінансові можливості, страх, невизначеність і невпевненість. Тому я закликаю, звичайно, усіх суб'єктів виборчого процесу, ЦВК, політичні партії, громадські організації, які займаються спостереженнями на виборах, докласти всі свої зусилля, щоб ця квота у 40% була реалізована. Щоб наші жінки змогли у повній мірі скористатися своїм конституційним правом обиратися і бути обраною, своїм правом на участь у державних справах. Повірте, від цього виграємо ми всі і виграє в першу чергу держава. Я хотіла би сьогодні щиро подякувати усім учасникам та учасницям наших трьох дискусійних платформ. Дякую також нашим постійним партнерам,
які докладають максимальних зусиль, щоб український жіночий конгрес відбувся і саме сьогодні в онлайн-режимі. Дякую, звичайно, організаторам, міжфракційному об'єднанню «Рівні можливості», всім небайдужим людям, чоловікам та жінкам, завдяки яким відбувається наш сьогодні захід. І ми, звичайно, хочемо, щоб жінки вірили у власні сили, тому що нова реальність – це і нові можливості. Тож запрошую всіх до дискусії і з люб'язністю передаю слово Вадиму Карпяку. Вадиме, ваш мікрофон. Дякую, Олено. Маю за честь відкривати першу дискусію сьогодні. Мене звати Вадим Карп'як, я модератор і ведучий політичного ток-шоу «Свобода слова» на каналі ICTV. Ми перебуваємо фактично в рідній для мене студії, і я з приємністю оголошую, що перша сьогоднішня дискусія, панельна наша, буде на тему, яка мені цікава і як політичному журналістові, і як громадянинові, тому що це тема про місцеві вибори цього року, і чи буде більше жінок у політиці завдяки цим виборам. Також ми поговоримо про те, що заважає жінкам долучатися до процесу політичного керування країною. І для цього у нас прекрасний набір панелістів. Я, з вашого дозволу, відрекомендую. Почнемо з Олексія Жмеренецького, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Вітаю. Вікторія Сюмар, народна депутатка, фракція «Європейської солідарності». Добрий день. Також по ліву руку від мене Інна Совсун, народна депутатка України, представниця фракції «Голос». Доброго дня. І Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора», яка, напевно, найбільша громадська організація в Україні і найсерйозніша, що слідкує за виборчим процесом. Олю. Вітаю вас. Отож, з нами ще є на зв'язку наша міжнародна гостя, вона конкретно зі Сполучених Штатів, Мішель МакКрорті, експолітична радниця Емеліс Ліст. Мішель, ми вас вітаємо, я сподіваюся, ви нас чуєте. І пані Мішель буде з нами на зв'язку впродовж найближчої години, так що до неї ми теж будемо звертатися по її експертну думку і цікавитися її враженнями від того, що відбувається на нашій панелі. А ще ми сподіваємося, що до нас впродовж нашого ефіру долучиться Доріс Пак, президентка жіночого крила Європейської народної партії, а також Віола фон Крамон, депутатка Європейського парламенту, які надіслали нам свої відеозвернення. І коротке оголошення перед тим, як ми почнемо, для всіх, хто до нас зараз долучився через онлайн-трансляцію на Фейсбуці чи Ютубі, ви теж можете формулювати свої запитання до сьогоднішніх панелістів. Ці запитання ближче до закінчення програми я озвучу, якщо там будуть справді якісь цікаві зауваження, думки чи справді запитання, мені їх передадуть, так що формулюйте їх буквально в коментарях під нашою трансляцією. А поки що почнемо з першого відеозвернення від Доріс Пак, президентки жіночого крила Європейської народної партії, яка звернулася до нас кількома словами через своє відеозвернення. Прошу. Доброго дня всім. В ці складні часи пандемії ми побачили, що насправді жінки-лідерки впоралися найкраще. Не в Америці, не в Росії, не в Великобританії, а в Німеччині, в Тайвані, в Ісландії, у Фінляндії, в Норвегії, в Данії, в Новій Зеландії. Тобто в цих всіх країнах, де на чолі є жінки. Тобто виклики після пандеміки для жінок-лідерок в політиці такі самі, як і для чоловіків. Стимулювати економіку, боротися з безробіттям, покращувати систему охорони здоров'я. Але також ми маємо допомагати і людям, залученим в культурній сфері, тому що без культури наше життя буде просто не таким, яким воно могло би бути. Жінки в політиці, ми всі маємо поважати більше жінок в політиці і взагалі жінок, тому що вони, на їх плечі лягло найбільше навантаження в лікарнях, в навчанні дітей, в бізнесі, вдома. Тобто, дійсно, для більшості жінок епідемія, карантин був дуже важким випробуванням. Жінки створили мережу
яка може задовільнити всі необхідні потреби. І так, в нашій партії жінки дійсно стикаються з викликами нового часу, і я думаю, що те, що вони зробили за цей час, не буде забути. Ми, жінки в Європейській народній партії, на даний момент ми здатні бути дуже хорошими лідерами. Гарний приклад – це Ангела Меркель, німецька канцлерка, місіс Вандерлайн, Дубровка Суїча, і ще інша жінка Марія Габріель, вона віцепрезидентка також Європейської народної партії. Ви бачите, що представниці Європейської народної партії нас чують, і ми маємо багато досягнень в дуже багатьох сферах, і я думаю, що ми маємо продовжувати. І система квот – це дуже добре. Я чула, що ви збираєтеся встановити цю систему і для прийдешніх виборів в Україні. Це дуже добре, але є ще багато речей, які треба зробити. Є також питання балансу, робота і особисте життя, рівна оплата праці, боротьба з гендерно зумовленим насильством. Жінки в конкретних зонах, їх теж треба почути. Наприклад, я хочу запитати вас, скільки жінок залучені до переговорів і до дипломатичних, для дипломатичної роботи на Сході в Україні? Я сама навчилася. Я була працювала в своєму місті 8 років в міській раді, і я навчилася, як бути політикійною. І я знаю, що дуже багато є сфер, на які треба звертати увагу. І треба чути людей, які працюють в цих сферах. Треба обговорювати, треба діяти, а потім повертатися з результатом чи без, але треба говорити людям, що ви зробили, що ви намагалися зробити, щоб люди відчували, що вони можуть вам довіряти. І я працювала як на місцевому, так і на міжнародному рівні. І в німецькому Бундестаді, в парламенті, 25 років досвіду в Європейському парламенті. Я сама ніколи не стикалася з тим, що у мене якісь проблеми через те, що я жінка в політиці. Але я дуже часто спостерігала, як ці проблеми виникають у інших. І ми в нашій партії боремося проти цих тенденцій. Ми все ще маємо це робити. А ви, жінки в Україні, ви маєте використати цю можливість на виборів в жовтні для того, щоб показати, що ви справді розумієте потреби людей в вашому районі. І ви знаєте, жінки дуже часто навіть краще підходять до певних посад, ніж чоловіки, тому що вони ближче до певних тем, до певних людей. Ви – це майбутнє вашої країни, ваших дітей, ваших онуків. А вони заслуговують найкращого, і ви можете їм це дати. Ви маєте це зробити. Зробіть так, щоб вас почули. Відома британська політикиня Маргарет Тетчер сказала, без жінок неможливо побудувати державу. І це більше, ніж правда. Половина людства – це жінки, і ми маємо мати рівні можливості. Без корупції. Системою, яка працює з права, яка працює з рівними можливостями для всіх. Повірте мені, все починається з малого. Долучайтеся. Дуже дякую і удачі вам. Я дякую пані Доріс Пак за такий мотивуючий спіч. Нагадаю, з нами через відеозвернення була президентка жіночого крила Європейської народної партії. І пані Доріс у своїй промові сказала, що вона щось чула про нові квоти, які є в Україні. Тому перше запитання для тих, хто теж щось чув, але, можливо, не зовсім розуміє, про що йде мова. Я хотів би адресувати Олі Айвазовській, яка уважно слідкує за змінами у виборчому законодавстві. Отож, недавно Верховна Рада ухвалила зміни у виборче законодавство, і за цими змінами 25 жовтня місцеві вибори вже відбуватимуться. Що там за зміни, які стосуються цього квотного принципу представництва жінок і чоловіків? Перш за все, в
вперше в історії України, вперше в історії українських виборів гендерна квота є неформальною, а реально захищеною. Тому що серед переліку вимог до документів, які будуть подаватись політичними партіями на етапі реєстрації списків кандидатів або кандидатів, якщо ми говоримо про малі громади до 10 тисяч виборців в мажоритарних округах, має бути збережена квота. Пропорційна частина, пропорційно-партійна система поширена на громади від 10 тисяч, і серед переліку документів, серед вимог до виборчого списку є врахування 40% квоти представництва різних статей як найменша пропорція. Тобто в кожній п'ятірці переліку кандидатів щодо виборів до місцевої ради в громадах від 10 тисяч виборців має бути збережена пропорція 2-3. Або 2 жінки, 3 чоловіка, або 3 чоловіка, 2 жінки. На етапі розподілу цього переліку по територіальним спискам має теж бути збережена ця пропорція, тому що громадяни в своєму бюлетні будуть бачити назву політичної партії, навпроти якої можна поставити галочку або хрестик, та список кандидатів від 5 до 12, з якого потрібно вибрати номер особи, які хочуть надати найбільшу підтримку. І тому важливо збереження пропорції і квоти як в переліку загальноміському, обласному, районному чи місцевому в громадах від 10 тисяч, так і в цьому територіальному списку, за який громадяни голосують безпосередньо, надаючи преференцію конкретній особі. Списки формально називаються відкритими, але для того, щоб відбулося перерейтингування кандидата або кандидатки в списку, потрібно набрати чверть виборчої квоти. Це не гендерна квота, не плутайте, це вага одного мандату в територіальній громаді, і не менш ніж чверть від ваги одного мандату потрібно заробити персонально кандидату через голосування за оцей номер у списку партії. Якщо все набагато більш спростити, то гендерна квота захищена на першому рівні. Списки не будуть зареєстровані, якщо вона не буде дотримана партією. Тому для партії це величезний зараз виклик в короткі терміни знайти 40%, не менш ніж 40% жінок для реєстрації і подання. А в громадах нижчого рівня партія має зберігати квоту 30% від висування. Але ми розуміємо, що там є самовисування, тому квота не настільки захищена. І другий етап захисту виборчої квоти – це, знаєте, на будь-яку ситуацію можна подивитись з поганої точки зору і з хорошої. З поганої точки зору списки більш закриті, зважаючи на цей обов'язок кандидата набрати не менш ніж 25% від ваги одного мандату в цій громаді. А з іншого боку, це захищає гендерну квоту, тому що партія зобов'язана розставити в такому порядку жінок і чоловіків в кожній п'ятірці списку. І якщо цей список залишиться в тому вигляді, який він є, жінки гарантовано в пропорції не менш ніж 40% пройдуть до органів місцевого самоврядування. Чесно кажучи, Олю, звучить трохи складно. Оці всі математичні речі не дають можливості. Вибори – це чиста математика. Ходу. Гроші, голоси, виборці і результати. Тому давайте подалі від емоцій. Я розумію, що жінок потрібно надихати до участі в місцевих виборах. Але, як на мене, кожна з нас має бути достатньо раціональною, розуміти, що нікого не запросять, а в партії є потреба для того, щоб бути зареєстрованим, щоб до них йшли жінки, в тому числі якісні, амбітні, розумні. І тому є зараз момент, вікно можливостей взаємоінтересу, який потрібно використати по максимуму. Тому делегуємо запитання представникам партії, які тут присутні. Олексію, почнімо з вас. Ви представляєте «Слугу народу» і ви ж співголова міжфракційного об'єднання «Рівні можливості». Як «Слуга народу» буде забезпечувати рівні можливості на місцевих виборах? Коли у вас тепер є об'єктивна потреба мінімум 2 жінки в кожну п'ятірку, але їх десь треба ангажувати, переконати? Да, я трошки теж хочу звернутися до статистики. Насправді ситуація на найнижчому рівні, тобто в сільських радах і в радах невеличких громад, була достатньо позитивною навіть за останні роки. І позитивніша, ніж у Верховній Раді, і набагато краще, ніж в обласних радах чи в радах великих міст. Тобто гендерна квота на рівні селищних рад дотримувалась. І проблем насправді в амбітних жінках немає. Була завжди проблема в тому, що списки формувались чоловіками, спонсори і донори були чоловіки, які фінансували ці вибори. І там, де були питання
скажімо так, що стосувалось більше грошей, от там було і найменше жінок. Тобто питання найбільшого рівня, ради найвищих рівнів завжди окупували чоловіки і вирішували свої питання. Значить, щодо законопроекту, то законопроект вирішує одну з важливих складових свободи, якщо казати про свободу самореалізації жінки, так звану негативну свободу. Тобто він, по суті, відкриває двері. А от скористатися цими дверима чи ні, отут вже починається позитивна свобода. Тобто намірі жінки зробити це. Я і цікавлюсь, як ви хочете переконати жінок вступати... Тому зараз наші мажоритарники, я мажоритарник в тому числі, тому дуже добре знаю ситуацію на місцях, якраз формую списки разом з штабом. Ми зараз дуже активно проводимо якраз роз'яснювальну кампанію, шукаємо, ангажуємо жінок, тому що, як ви правильно сказали, ми змушені дотримуватись гендерних квот. Хоча «Слуга народу» йшло з гаслами того, що має рівність поширюватися в усіх галузях. Від економічної, соціальної до гендерної в тому числі. Тобто наміри у нас такі були, тому питання більше до інших партій, наскільки вони готові дотримуватися цієї квоти. Ні, що ми всі змушені дотримуватися. Ви кажете, добре, от я хочу суть. Ви проводите кампанію. Так? Як? Де ви її проводите? Я, звичайно, не цільова аудиторія цієї кампанії, але я не помічав якоїсь спрямованої кампанії на всеукраїнському рівні. Дивіться, Ні. От, я просто, якщо вже так нагода випала, хочу прокоментувати вступні слова, які сказала одна з наших співголів. Я вважаю, що наша одна з найбільших заслуг міжфракційно-депутатської рівні можливості в тому, що ми за рік не політизували тему гендерної рівності. Не потрібно змішувати гендер з якимось політичними ексцесами чи амбіціями окремих політичних брендів. Повертаючись до виборів. Районні ради, як ви знаєте, будуть номінальними. Тому в районні ради не потрібно дивитися на те, якої якості будуть списки, тому що їх основна функція буде в тому, щоб передати на баланс громад майно. Що стосується обласних рад... Я не зовсім зрозумів, як це не потрібно дивитися, якої якості будуть списки? Ну, тому що в них не буде ні повноважень, ні грошей. Це які? Після ухвали в районні ради. А звідки ми про це знаємо, Люш? Ні, у нас немає ще закону про повноваження районних рад. Наперед, хотів сказати про те, яка буде боротьба за кандидатів на різних рівнях. От, щодо районних рад, це номінальні ради будуть, в яких одна функція буде, це просто передати на баланс майно, в них не буде ні повноважень, ні місцевих бюджетів на рівні районів. Тому я сьогодні, думаю, можна за скобки винести питання районних рад. Основна боротьба буде точитися за міські ради, ради ОТГ, точніше, і обласні ради. Значить, що і найгірша ситуація з підбором якраз кандидатів жінок буде в обласних радах, тому що зараз в Україні найгірша статистика з присутністю жінок була саме в цих формуваннях. Зараз кожен як ми це робимо? Зараз кожен мажоритарний кандидат або обласний штаб нашої партії проводить співбесіди. До нас надходять анкети від сітки, від мережі, яка працювала на виборах президента і парламенту. І ми якраз проводимо співбесіди з майбутніми кандидатами. І допомагаємо їм знаходити фінансування, підтримку на виборах. Тому що, як правильно сказали, одна з важливих проблем жінок і участі їх у виборах – це наявність ресурсу. От якраз штаб і мажоритарники в цьому плані допомагають жінкам знайти цей ресурс. Тобто, да. Зрозуміло. Тобто, це робота народних депутатів. Вони тепер допомагають шукати людей на місцевих рівнях. Народний депутат – це фасилітатор, який допомагає громаді реалізувати ті речі, які не входили, скажімо, в перелік компетенцій. Ну, гаразд. Дискусійна теза, тому що нібито цим мала б займатися партійна організація на місці. Але гаразд. Інна Совсун, теж народна депутатка. Як партія «Голос» буде залучати? Ви ж теж будете брати участь у локальних виборах. І як ви плануєте збільшити оцю квоту? Хоча у вас вона і так позитивно представлена. Так.
Я як народна депутатка, як заступниця голови партії, можу сказати, що так, для нас це питання є актуальним, попри те, що ми є партією з найбільшою представленістю жінок в парламенті, у фракції, очолює партію жінка. Серед двох заступників є одна заступниця, це я, яка жінка, і один заступник чоловік. Серед очільників обласних організацій, яких у нас зараз зареєстровано 16, десь третину очолюють жінки. І штаб передвиборчий так само очолює жінка. Тому у нас, в принципі, з питаннями гендерної рівності немає проблем на рівні партії зараз, але ми розуміємо, що при формуванні списків на місцеві вибори проблеми будуть. І ці проблеми будуть виникати не стільки через нашу партійну структуру, а стільки через те, що на місцях дуже часто жінки не готові залучатися в процес виборів. Та, ми дуже часто бачимо, що коли ми говоримо з жінками, вони переживають, вони бояться, що вони будуть стикатися з булінгом. І це правда, тому що міжнародні дані і українські дані показують, що жінки-політики значно частіше стикаються з булінгом, з погрозами, з неприйнятними висловлюваннями в їхню адресу. Да, тобто ось ця політична культура, яка в країні сформована, вона, звичайно, дуже багатьох жінок відваджує від того, аби спробувати свої сили на місцевих виборах. Але тут я хочу звернутися в тому числі до тих жінок, які нас дивляться, і послатися ще раз на те, про що Оля Айвазовська тільки що сказала. Зараз партіям потрібні жінки, мабуть, більше навіть, ніж жінкам потрібні партії. Та жінки повинні заповнити ці квоти, так, вони повинні знайти своє місце. І як мінімум 2 з 5 повинні бути жінками, хоча у нас є план в кількох областях зробити обернену квоту і зробити 3 жінки і 2 чоловіків. І у нас вже є декілька волонтерів на обласних рівнях, які очільники обласних організацій, які готові це робити. Так. Але виклики залишаються. Виклики залишаються, тому що жінки часто залишаються невпевнені в собі, вони бояться, і вони правомірно бояться, тому що на практиці, звичайно, що вони бачать, що жінки стикаються з іншим ставленням, ніж чоловіки. Вони бачать, що жінкам-кандидаткам значно складніше знайти гроші. Вони бачать, що їх ображають. Вони бачать, що їхні сім'ї піддаються невиправданому спостереженню чи не знаю, обговоренню. Та? І це, звичайно, ті речі, які треба міняти в політичній культурі загалом, а не просто на рівні законодавства. Але те, що на рівні законодавства квоти є, це є дуже добре. Я особисто на всіх зустрічах з регіонами постійно їм нагадую про те, що так, вибори – це формування виборчого списку, це питання пошуку спостерігачів, членів виборчих комісій і так далі, але пам'ятайте, що окремо вам треба працювати з жінками. А для того, аби наші регіони про це пам'ятали, ми в тому числі проводимо для них тренінги по тому, як працювати з жінками-кандидатками. Ми тут вдячні за підтримку Національному демократичному інституту, які тренінги такі нам допомагає проводити, тому що дійсно робота жінок-кандидаток на виборах, вона відрізняється від того, з чим стикаються чоловіки-кандидати, та і відповідно наше завдання – допомогти їм краще до цього підготуватися. Тому окремо є серія тренінгів в цьому напрямку, окремо в штабі є людина, яка відповідає за цей напрямок, та для того, аби ця робота була системною. Угу. Тобто ви пішли методичним шляхом, тренінги і науковий метод, я б це назвав, науково-практичний. Так, так. Добре. Вікторія, Європейська солідарність має стратегію залучення жінок? Ну, безперечно, ми так само маємо навіть доплати за жіночу квоту, тому що вона в нас перевиконана у відповідності до законодавства. Я би, знаєте, хотіла от зараз сказати декілька речей. Почати з того, що реально завдяки от зараз і організаторам Українського жіночого конгресу, бо я пам'ятаю, це там декілька років в нас відбувається, ми зробили як країна величезний стрибок вперед. От вставлені, взагалі, от по встановленню рівності між чоловіками і жінками і по присутності жінок в політиці. І це по-чесному, да? Це треба відмітити, бо про що це говорить? Це говорить про те, що дорогу осілять ідущий. І що це не просто політичні рішення, ці рішення змінюють нашу реальність. І тому таких рішень має бути більше. Тепер другий момент, про який ми почали говорити, це те, що економічна криза, яка насувається сьогодні у зв'язку із коронавірусом, вона дійсно значно більше зачепить жінок.
тому що вона чіпляє в першу чергу ті сфери, де жінки є найбільш зайняті, в яких вони є, да? Тобто безробіття торкнеться жінок найбільше. І повірте, напевно, жінка, ну, в Україні, принаймні в українській реальності, найбільше переживає, чим вона буде годувати своїх дітей, тобто її психологічний стан, він буде достатньо складним. І ви знаєте, мені здається, що це має бути мотивацією от іти в політику і навіть на найвищому політичному рівні зараз в парламенті говорити саме про зайнятість жінок. І в цьому сенсі приймати соціальні рішення, де би говорилося про певні жіночі квоти і стосовно системи зайнятості як такої. Да? Це як одна із пропозицій. Тепер повертаючись до теми виборів. Да? Тема виборів, Оля абсолютно права, це математика. Жінки не будуть, ну, не буде проблем у партії, які мають рейтинги, набрати жінок в ці, ну, так би мовити, виконати ці квоти. Складніше буде в тих, кого там з рейтингами, кому рейтинги треба буде витягувати, тому що витягування рейтингів буде відбуватися за рахунок кандидатів. Кандидати мають вкластися дуже серйозно в кампанію. Це, звичайно, і гроші, це, звичайно, зусилля. Але тут ключове – це, напевно, те, про що почав говорити Льоша, не змішувати політику і там принципи рівності. На жаль, у нас політика досі лишається сексистською. І це об'єктивна теж реальність, з якою, ну, напевно, яку всі жінки бачать. І останні скандали, які відбувалися в Верховній Раді, ну, вони точно не сприяли. Да? Тому що там баба-да, баба-да і робоча баба – це така типове ставлення. От ми хочемо, щоб баба була робоча. Ну, що це означає? Це означає, що на неї можна навантажити поїздки регіонами, можна навантажити значно більше роботи там в комітетах, можна навантажити це і взагалі не спитати її, які в неї ще там обов'язки є і тому подібне. Да? І, як правило, якщо ми подивимося на ролі, які жінки мають в політиці і у фракціях, це, до речі, не всіх фракцій стосується, тут я маю похвалити фракцію «Голос», у них дійсно от є відчуття, що жінки ну, дуже серйозно залучені до процесу прийняття рішень, напевно, їх і приймають. А в нашій фракції ми боремося за це, так би мовити. В нас є дуже потужна частина жіночого нашого колективу, яка відвойовує певні позиції. Я не впевнена, що в найбільшій фракції, в монобільшості це є, що це є в наших колегах з ОПЗЖ. Вони, напевно, про це мають краще, так би мовити, сказати, але там відчувається більш такий чоловічий формат прийняття рішень. І насправді це теж серйозна проблема, тому що жіноча політика, вона інакша. Дуже правильно колега наша з Німеччини ставила питання про те, скільки жінок взагалі залучено, наприклад, до процесу мирного врегулювання на Донбасі. Очевидно, що, ну, ми розуміємо, що без жінок-модераторів складніше буде знайти спільну мову, да? Тому що, ну, позиція жіноча, вона, так би мовити, завжди є більш налаштованою на компроміс і на пошук такого компромісу. І є дуже багато про процесів в країні, де жінки залучені в ролі більше акторок, а не, ну, або ви даруйте ляльок, да, над якими завжди є якийсь ляльковод, який каже, який там зелений тариф підписувати, або які станції вимикати. І всі розуміють, що ставлять цих там людей, жінок на ці посади для того, щоб мати на них просто вплив. Ну так, але і чоловіків буває ставлять такими ляльками. Тобто, безперечно. Тут я не думаю, що... Тут якраз швидше я про рівність казав. Але тим не менш, завершуючи всю цю історію, країна зараз отримала шанс. Я вважаю, що ці місцеві вибори, коли які стануть черговим етапом децентралізації, це означає, що дуже багато рішень будуть прийматися на місцях. Угу. І ось ці квоти є вкрай важливі. Це означає, що на рівень ОТГ прийде більше жінок. Я сподіваюся, що в нас з'являться все-таки жінки-голови ОТГ. Їх буде мало, це ми вже бачимо, але тим не менш вони будуть. Але буде багато жінок-секретарів місцевих там рад ОТГ, да? І очевидно, вони будуть, тому що навіть це вже якось зараз виглядає як потреба, і на це є певний запит. Да?
І це дає надію на те, що на рівні ОТГ от якраз політика стане більш соціально орієнтованою, що в нас все-таки будуть більше уваги приділятися будівництву шкіл, садочків і тому подібного. І що, в принципі, жінок в політиці стане більше, і це означає, що і на вищих рівнях далі також це тенденція буде відбуватися ріст. Але тут всі сходяться на тому, що треба якось залучати жінок. Я хотів зараз якраз долучити до нашої розмови нашу колегу Мішель Макгрорті з-за океану, вона зі Сполучених Штатів з нами на скайп-зв'язку. Мішель, вітаю вас іще раз. Я хотів поцікавитися вашою думкою, і можливо, щоб ви коротко розказали про досвід Сполучених Штатів. Чи є там якісь спеціальні програми чи організації, які займаються тим, що переконують жінок активніше брати участь у політиці, не тільки локальній, можливо, всеамериканського рівня, федерального, але і локальної в тому числі. Так, дуже дякую за те, що запросили мене на вашу конференцію. Для мене велика честь бути тут разом із багатьма поважними українськими колегами і колежанками. Так, дійсно, в США існують організації, які фокусуються на залученні жінок до політичного життя. У нас є такі організації. Організація, в якій я багато працювала, це список «Емілі». Наша організація працює над підтримкою жінок, які балотуються від партії демократів. Також є інші організації, які працюють з іншими партіями. Але наша організація «Список Емілі» – це найпотужніший ресурс для жінок. Моя мета – це обирати, тренувати жінок на усіх рівнях – від локального до національного, до федерального. Надзвичайно важливо мати такі організації, які сфокусовані саме на жінках. Як зазначили мої колеги, існують особливі перешкоди, які постають на шляху жінок-кандидаток, які невідомі чоловікам. Це такі проблеми, які стосуються почуття впевненості у собі, впевненості у своїх знаннях та кваліфікаціях. Ми знаємо, що в реальності насправді не існує жодної різниці між знаннями, вміннями жінок і чоловіків, кандидатів і кандидаток. Проблема в тому, що жінки відчувають, що їм бракує кваліфікації. Наша мета – це спеціально, цілеспрямовано обирати жінок, проводити різноманітні тренінги і надавати їм інструменти, які допоможуть їм досягти успіху. Частина моєї роботи в цій організації була обирати жінок, які хочуть бути кандидатками, переконувати їх балотуватися. Тобто змушувати їх не лише погоджуватися, балотуватися, але підтримувати їх на кожному кроці цього шляху до досягнення успіху у політиці. Одна з речей, які існують в США, це те, що після виборів 2016 року, коли ми майже обрали першу жінку президентку в США, що, власне, серед жінок дуже багато жінок в США організовували мітинги по всій країні. Сотні тисяч жінок брали участь, вони були мобілізовані. Після виборів ми спостерігли величезне зростання жінок, які хотіли балотуватися на місцевому рівні. Отже, жінки були мобілізовані, вони підтримували одна одну, вони були готові проробити усю ту складну роботу, яка необхідна для того, щоб балотуватися. Такі організації, як «Список Емілі» та інші подібні організації, саме цю підтримку їм і надають. НДІ в Україні – це також чудовий ресурс і в Україні, і в інших країнах світу для жінок, є для того, щоб допомагати їм долати перешкоди, які постають перед ними, як перед кандидатками. Я хочу додати, що це надзвичайний час, надзвичайний момент в історії України саме для жінок. Те, що відбулося в 2018 році з жінками в США, 2016 рік – це став саме тим моментом, коли жінки змогли боротися із сексизмом в адміністрації Трампа. Вони були мобілізовані, вони балотувалися на різні виборні посади, вони проводили
зробили дослідження для того, щоб побачити, які ключові повідомлення найкраще працюють серед виборчинь. Зараз в Україні настав такий час, коли завдяки новим гендерним квотам у вас також з'являється цей унікальний момент. Саме тому нам потрібно дотримуватися цих гендерних квот, скористатися цією можливістю для того, щоб жінок було усе більше серед партійних списків, щоб вони опинялися на перших місцях цих списків. Також пандемія ковіду, це, звісно, вона ставить величезні перешкоди, але це також і чудова можливість. У жінок є можливості і шанси стати такими людьми, які знаходять, які приходять до консенсусу і приймають найкращі рішення для своїх громад. Тому, звісно, ті країни, які найкраще впоралися із викликами пандемії ковіду, це ті країни, які очолюються жінками. Це Ангела Меркель в Німеччині, це Нова Зеландія, Данія та інші країни. Жінки дійсно можуть бути хорошими лідерками. Місцеві вибори дуже важливі, тому що вони дають людям впевненість, тому що вони допомагають шкільним вчителям, вчителькам, медичним працівникам. Це саме ті питання, якими зазвичай займаються жінки. Тому це чудова нагода для жінок боротися за свої спільноти під час. Можливо, ми якраз теж про це говорили, що з локального рівня потім будуть рости політики національного масштабу. І все починається у цих громадах, які тепер у нас є. Але я би хотів зараз сконцентруватися на тому, що сказала Вікторія. Це найточніше і найвідвертіше формулювання. Українська політика сексистська. Тобто ми не будемо тут прикрашати оцю історію квіточками і казати, що не все так однозначно. Вона однозначно сексистська. І є проблема, чому жінки не хочуть йти в політику. Я би просив вас з вашого розуміння, що це за проблеми, і коротко, як можливо їхнє вирішення? Одна-дві проблеми, яку ви вважаєте найважливішою. Олю, я би почав з вас. Чому жінки в Україні не хочуть йти в політику, навіть якщо вони мають для цього компетенції? Перше, це стереотип, який штучно створений, але його підтримують і жінки. Тобто, що роль жінки дещо інша, і суспільна роль, політична, громадянська позиція – це не для неї. І дуже прикро, що саме жінки бояться, не мають достатньо стрижня для того, щоб використовувати вікна можливостей, такі, як зараз відкриваються. І я би хотіла, насправді, дати дві поради, тому що я розумію, що в нас не буде довго можливості дискутувати на цю тему, як використати вікно можливостей. Перше, партії будуть шукати слабких жінок, в тому числі тих, які після дня голосування відмовляться від отримання представницького мандату. Я дуже добре пам'ятаю, звичайно. Я дуже добре пам'ятаю 2010 рік, коли рейтингові партії провели депутатів до місцевих рад, а потім після дня голосування були, зокрема, одна з рад Вінниччини, коли декілька десятків кандидатів написали одномоментну заяву про відмову від балотування. Тому гендерну квоту потрібно одразу відстоювати не лише на етапі реєстрації, а й пошуку, мобілізації, комунікації жінок, які здатні потім відстояти своє право отримати цей представницький мандат, власне, перед самою політичною партією. Тому що цей виклик, він буде стояти. Коли до вас прийдуть і скажуть, добре, ми погралися в квоту, а зараз ми мусимо сформувати більшість, а в нас є такі завдання, а в партії є такі потреби і таке інше, і ми це можемо реалізувати в компанії оцих от потужних, розумних і дуже спроможних чоловіків, а не вас. А вам ми запропонуємо очолити якийсь департамент у виконавчій владі, наприклад. Жінка, яка йде в політику на вибори, вона має розуміти, що щодо неї буде використовуватись не лише побутовий сексизм, а її роль, її спроможність буде применшуватись на кожному етапі, в тому числі наступного дня після дня голосування, коли буде потрібно її усунути. І друге, це відповідь пряма на ваше запитання, чому в політиці так мало жінок. Тому що політика – це була завжди корупція, корупція – це були завжди кошти. Кошти, вони більш доступні, чи виробляються, продукуються на певних рівнях, певних бізнес-середовищах саме чоловіками. Тому жінка, вона як капітал людський,
не була потрібна партіям або не була потрібна виборчому процесі, але вона потрібна суспільству, тому що вона може продукувати рішення, вона представляє певні групи, не лише виборців, а й соціальні, суспільні. Вона має певні ролі унікальні. Ці ролі не мають бути стереотипними, вона має сама визначати, яку роль хоче виконувати в суспільному житті, але має компетенції в певних сферах, можливо, навіть більш потужні, ніж чоловічі. Тому, знову ж таки, стрижень власний, якщо ви йдете на вибори, ви йдете до кінця, в тому числі отримуєте представницький мандат, навіть якщо партія буде хотіти вас мотивувати від нього відмовитись. І друге, сексизм – це не банальні питання. Відкрили двері, подарували квіти, привітали, поцілували в щічку і таке інше. Це зовсім інше. В політиці роль ключова за грошима. Тому поки корупція буде відігравати певну роль в політиці і в виборах, поки, на жаль, доступ жінок буде набагато менший, але боротися за це потрібно, і зараз колосальний прорив в цій сфері відбувся. Чудово. Тим більше, що статистика свідчить, що політичні кампанії жіночі дешевше обходяться, ніж політичні кампанії чоловічі. І вони ефективніші. Поясніть, чому вони менш успішні? Частково так, але бралися до уваги переможні кампанії. Олексію, чому? Чому сексистська політика і що з цим робити? Ну, я б хотів доповнити експерта наше, сказати, що проблема України не в тому, що політика сексистська, а, на жаль, і українське суспільство в цілому є сексистське. Ну, і політики – це породження і відзеркалення того, яким є суспільство. Щодо того, як ж потрошки ці проблеми знімати. В нас вже було декілька ініціатив законодавчих, які вирішують проблеми доступу жінки до політичної гри. Зокрема, ми подали законопроект про декретні відпустки, про інновацію в цій галузі, щоб розширити декретні відпустки і справу піклування за новонароджену дитину і на чоловіків в тому числі. Ідеально це дійти до європейського стандарту, коли вся декретна відпустка поділена порівну для чоловіків і жінок, і чоловік, якщо не використає свою квоту, то не отримає від держави підтримки матеріальної. Тобто, коли гроші мотивують чоловіків включатись в свою роль в сім'ї і вивільняти час жінки для того, щоб вона займалась політикою в тому числі. Далі ми розробили законопроект про збільшення адміністративної відповідальності за сексистські висловлювання і сексистські дії щодо жінок. Тобто, тут потрібен не тільки пряник, але й кнут і чоловіків, і жінок в тому числі, які також часом висловлюють сексистські промови і щодо чоловіків, і щодо своїх колег-жінок, треба якось карати і демотивувати це робити. Хочу зазначити, що наше міжфракційне об'єднання протягом року дуже швидко реагувало на всі сексистські випади наших колег, і в цій справі не було своїх або чужих, тобто і наші колеги десь провинились, і колеги з інших фракцій, але ми в рівній мірі засуджували ці дії. Далі, щодо змінення культури суспільства. От я думаю, що ця справа найбільший виклик для України, для нас, як для політиків, і це справа не одного року. Коли кажуть про статистику, що вона погіршилась, да, в плані гендерної рівності, то я скажу вам, що це трошки маніпуляція, тому що такі зміни можна вимірювати лише через 5 років, через довгі проміжки часу, коли певні законодавчі зміни впливають на зміну поведінки. Людина реагує на нові правила і трансформує свою психіку і свою свідомість. До того, перший час люди мімікрують і роблять вигляд, що вони так думають, що це частина їхньої культури. І тільки лише коли це стає звичкою на підсвідомому рівні, тоді можна казати, що змінилась політика в Україні. Зрозуміло. Системна робота з суспільством в тому числі. Інно, що заважає жінкам брати активнішу участь? Звичайно, що питання стереотипів, про які Оля вже сказала, і сексистської культури в суспільстві взагалом, про що Олексій вже сказав, це, звичайно, те, що має місце бути. Так, звичайно, що у нас є сексистське суспільство, але питання тут є в тому, чи політичні лідери повинні просто відображати це суспільство, чи вони повинні демонструвати цьому суспільству якісь нові інші цінності. І тут моя позиція є такою, що так, в Україні панує сексизм. Ми бачимо соціологію, що громадяни переконані, наприклад, що жінка повинна більше часу приділяти домашнім справам, догляду за дитиною, приготування їжі вдома і так далі. Так,
це є в українському суспільстві, але разом з тим є і багато змін в цьому напрямку. Так, частка тих, хто вважає, що жінка має 100% приділяти час тільки родині, знижується за останніх 20-30 років. Так, це повільні зміни, але вони відбуваються. Для того, аби вони відбувалися швидше, мені видається, що треба робити одну важливу річ – не боятися про це говорити. Тому що ми часто бачимо, коли жінки, в тому числі ті жінки, які займають високі посади, приходять до влади, очолюють підприємства, великі компанії, вони після цього бояться говорити, що вони десь стикалися з сексизмом. Вони бояться визнавати, що насправді їм довелося подолати значно більше перепон для того, аби досягти їхньої посади, їхньої позиції і так далі. Коли ти стикаєшся з сексизмом, працюючи в політиці чи в будь-якій іншій сфері, що я навчилася, але це для мене теж був тривалий час зростання персонального, треба не боятися публічно реагувати на це. Коли тобі роблять якийсь закид, який ти достеменно знаєш, що це сексистське, що це сексистське уявлення про те, як ти маєш поводитися, що ти маєш робити, треба не змовчати, не посміхнутися, а сказати: «Я попрошу вас так більше не робити. Це неприйнятно, ми не в середньовіччі, давайте ви залишите ваші уявлення про те, як має поводитися жінка, десь в минулому, де завгодно, але, будь ласка, не тут». І мені здається, це дуже важливо, тому що інакше нам не вдасться ніколи подолати стереотипи. Ми тоді завжди будемо говорити, що ось так вважають українські громадяни. А давайте ми запропонуємо українським громадянам іншу модель поведінки, іншу модель взаємин між чоловіком і жінкою. І я переконана, що абсолютна більшість українських громадян з цим погодиться. Так що абсолютна більшість громадян насправді хоче, щоб і жінки, і чоловіки будь-хто в Україні міг зреалізувати свої мрії і можливості. Так, це краще для всього суспільства, це краще для економіки, це краще для політики, це краще для суспільства, це краще для наших дітей. Так, і я переконана, що якщо про це прямо говорити і не боятися, то ми зможемо досягти прориву в цьому напрямку. Ми не досягнемо прориву, якщо ми будемо, знаєте, відступати назад. Ну, я зараз промовчу, тому що якщо я зараз буду говорити про те, що мене пригнічують як жінку, то потім мене не будуть сприймати всерйоз. Ні, якщо ти зараз скажеш, що це неприйнятно, після цього тебе будуть сприймати всерйоз. І ось це моя велика порада для всіх жінок, які будуть іти до влади. Не боятися казати, що це неприйнятна поведінка. Говорити про це публічно, заявляти свою позицію, утверджувати свою суб'єктність. Дякую. Вікторія, що заважає, найважливіше, на вашу думку, жінкам іти в політику? Про сексизм. Є він чи нема? Стикалися чи не стикалися? Я думаю, кожна з нас з цим стикалася. Знаєте, дуже неприємне явище насправді. Тому що, давайте відверто, там, якщо ми відверто говоримо, ми можемо тут красивими, розумними словами, але ну, ми пам'ятаємо історію, що нещодавно там Олександри Клітіної, да? Які прямо нав'язали, там, от вона потрапила в політику через ліжко. Знаєте, стосовно скількох жінок це вже було, в принципі, сказано. Точно не знаю, але підозрюю. Ну, підозрюю, що практично, якщо не про кожну другу, то частіше. Да? Коли жінка дає інтерв'ю, ви можете почитати коментарі під ним. І традиційно там будуть фрази про те, та що ця куриця взагалі може знати? Це теж дуже традиційна така історія. Я не знаю, чи це так чоловічі комплекси проявляються взагалі, от, чи суспільні стереотипи, але тим не менш це той дискурс, в якому ми живемо. Тому кожна жінка, яка йде в політику, вона розуміє, що, по-перше, ну, її будуть бити, да? Психологічно, в першу чергу, зовні і навіть вдома. Тому що про дім теж треба відверто сказати, тому що і ваша мама, і ваш чоловік рано чи пізно вам скаже: «Слухай, дорога, ти там оце зранку до ночі на роботі, а в тебе діти ростуть, ти чого про них не думаєш? Що ти за мати така?» Ви знаєте, скільки разів мої колеги чули оцю фразу? «Що ти за мати така? В тебе діти ростуть без тебе». А ви чули? Звичайно, чула. І, напевно, не говорила, якби не чула. Слава Богу, моя дочка мене за це поважає. Ми з нею вибудували ці стосунки, і я думаю, що ну, я її завжди переконувала, що ти цінність, не чоловік, який там в тебе буде, да, там, дай Бог, щоб ти його любила, але ти цінність, і ти маєш ствердитися. І це починається з виховання, це починається з сім'ї. А далі ви, коли навіть робите кар'єру,
в політиці, і вас починають визнавати, з вами починають рахуватися, бо ви пропонуєте рішення, ви їх пропонуєте значно більше, ніж чоловіки, вам все одно скажуть, ну стратегом же ти бути не можеш, там, да, там, ну, чи там серйозно чимось керувати, ну там грошей не вистачає. Оля абсолютно правильно каже, да, той, хто платить, той замовляє музику, тому все решта це, так би мовити, для вітрини, а справжня історія, вона, так би мовити, в зовсім інших речах. Але як з цим боротися? Я думаю, що кожна з нас добре знає відповідь на це питання. Ми з пані Оленою Кондратюк працювали разом в минулому комітеті з питань свободи слова інформаційної політики. І ну, всі бачили, хто реально доповідав на цих комітетах і готувався до цих комітетів. Та? Це були жінки. Сьогодні я вважаю, що Олена найбільш професійна людина в президії Верховної Ради, яка дуже добре знає регламент і інші речі. Це я до чого веду? Що насправді доводити, боротися з сексизмом треба власним працелюбством, власною впертістю, власною професійністю і постійним вдосконаленням. Треба не зупинятися і йти вперед. І тоді з вами будуть рахуватися. Дякую. А тепер ще одне анонсоване відео, яке я казав на початку нашої розмови, для нас записала відеозвернення Віола фон Крамон, депутатка Європейського парламенту. Ми зараз можемо його подивитися. Прошу. Я дуже рада можливості сказати мотиваційне слово усім українським жінкам в Україні. Чому саме жінкам і чому саме в Україні? Я думаю, що досвід роботи в Україні з 96-го року, який я маю з 96-го року, можу сказати, що в Україні дійсно бракує жінок в політиці. Це велика проблема. Саме тому, що, на мою думку, цей конгрес стане поштовхом для жінок на всіх рівнях бути активніше до долучатися до політики, не приймати за належне те, що в них є, але боротися, прагнути більшого, створювати союзи, працювати з певними темами, співпрацювати на місцевому, на національному рівнях і також, сподіваюся, на європейському, міжнародному рівні. Оглядаючись на свою політичну кар'єру, я розумію, що я завжди так і робила. Я ніколи не питала, чи я саме та людина, яка може це зробити. Але з мого досвіду, коли я поговорила з іншими жінками, з моїми подругами, я помітила, що чимало жінок дуже невпевнені. Вони бояться не виправдати власних очікувань. Вони ніколи не задоволені своїми зусиллями, і це величезна проблема. Ми завжди хочемо бути ідеальними, найкращими, найкраще підготовленими до зустрічі, але це не обов'язково. Чоловіки ніколи так не роблять. Вони ніколи нікого не питають, чи підходять вони на ту чи іншу посаду. Вони просто діють. Іноді навіть тоді, коли вони не мають необхідних навичок для цього. Тому я думаю, що прийшов наш час братися за владу, співпрацювати, створювати союзи, надихати самих себе, працювати над тим, над чим працювали раніше, і не питати ні в кого, чи саме ми, ті люди, ті жінки, які можуть це зробити. Я можу сказати вам, що ваш голос потрібен, особливо на місцевому рівні. Дуже просто працювати з певною темою, допомагати матерям, школам, дитячим садкам, працювати з цими простими темами, які так багато значать для молодих родин, молодих жінок, які допомагають їм будувати кар'єру, покращувати життя на місцях. І, на мою думку, це дійсно важливо. Чоловіки в політиці ніколи про це не подбають. І є ще багато інших важливих речей, які стосуються жіночих структур. Я бачу, що цього бракує в Україні. Наприклад, політика в сфері енергетики. Ми бачимо в Україні дуже застарілий централізований підхід. Але є нові підходи, нові системи, нові методи. І більшість людей, які працюють над новими підходами, методами, це жінки.
Але оскільки в політиці бракує жінок, ми не можемо використовувати ці нові модернізовані підходи, особливо в політиці в сфері енергетики. Це надзвичайно важливо для майбутнього України. Я могла б назвати інші речі, такі як зміни клімату і так далі, там, де нам потрібні голоси жінок, залучення жінок в національній політиці і на міжнародному рівні. Саме тому я звертаюся до всіх. Не запитуйте ні в кого, чи можу я це зробити. Нічого не чекайте, просто робіть, просто скористайтеся своїми можливостями, своїми шансами. Просіть ваших друзів підтримати вас. Наприклад, напередодні або після наступних виборів поспостерігайте за тими групами, де ви почуваєте себе впевнено, або просто зробіть щось нове. Ваша громада вам буде дуже-дуже вдячна, якщо ви будете залучені. Дуже дякую за увагу і запрошення. Зараз я можу бути з вами лише з допомогою відеозвернення. Сподіваюся, наступного разу ми з вами зможемо побачитись наживо в Києві чи Брюсселі. Депутатка Європарламенту Віола фон Крамон, я обіцяв коротко ваші запитання. У нас насправді дуже мало часу залишається, тому що так завжди з хорошими розмовами, коли вони починають бути хорошими, вже на них завжди бракує часу. Але все-таки є кілька запитань. Я попрошу дуже коротко, якщо шановні панелісти знайдуть можливість відповісти на них, то я продиктую, тому що от перше було запитання, на яке я звернув увагу, багато було розмов, умовно, багато про гроші, збільшилася кількість застав. Цікавляться глядачі нашої панелі, чи зможуть жінки собі дозволити брати участь, якщо в виборах, якщо збільшилась кількість застав. Хтось коротко може? Зокрема, від 10 тисяч виборців в громадах до місцевих рад буде платити партія. Тому застави дійсно збільшились порівняно з 2015 роком, але порівняно з редакцією Виборчого кодексу в другому читанні прийнято рік тому, насправді ми сьогодні маємо історичний момент. Кодекс опубліковано, підпис президента стоїть, і ми розуміємо, за якими правилами будуть організовуватись вибори. Ми мали три других читання за кодекс, не за закон, за кодекс протягом року, з липня минулого року по липень цього року. І застава значно менша, ніж була рік тому, в 9 разів. В тому числі завдяки опозиційним фракціям і партії більшості, фракції більшості, яка все ж таки пішла на цей компроміс, застави зменшені в 9 разів. Тому 18 тисяч 892 гривні – це сума, яку сплатить партія за кожні 90 тисяч виборців в громадах. Якщо в громаді проживає 120 тисяч виборців, то ця сума множиться вдвічі. І якщо говоримо про місцеві ради нижчого рівня, то це 944 гривні за кожного кандидата, який висуває на мажоритарному окрузі, плюс є застави для міських голів, але потрібно, знову ж таки, зважати на те, якого розміру є громада. До 75 тисяч, під 75 тисяч. Але хороша новина в тому, що застава значно менша. І друга хороша новина, що жінкам окремо її платити не потрібно, якщо вони будуть все ж таки в списках, де забезпечена 40% гендерна квота. Тут партійна система пішла на користь. Так. Чудово. Дякую. На жаль, ми не встигли поговорити про вплив пандемії COVID-19 на ситуацію виборчу в Україні. А вона, очевидно, буде якимось чином впливати. Навіть про це головний санітарний лікар пан Ляшко заявляв буквально вчора. На щастя, буде наступна панельна дискусія, яка почнеться о 12-й годині. Вона більше цю тему підхопить і висвітлить, тому що її тема буде звучати так. Жінки і чоловіки в умовах пандемії, як забезпечити потреби і створити безпечні умови життя. Я ж на цьому дякую шановним панелістам і дякую усім, хто підтримує наш український жіночий конгрес онлайн. А особливо він відбувся завдяки підтримці Національного демократичного інституту в Україні, структури ООН «Жінки в Україні», програмі розвитку ООН в Україні, проекту гендерно-орієнтованого бюджетування в Україні, Фундації міжнародних виборчих систем в Україні, IFES Ukraine, фонду Олени Пінчук і Coca-Cola Україна. А традиційно інформаційним партнером Українського жіночого конгресу виступає Starlight Media. Так що 12-та година, наступна панельна дискусія. І вам плідного і гарного дня.